Табір з денним перебуванням над Бугом, що у Хмельницькому палаці творчості, розпочав свою роботу. Сьогодні у програмі «Гра-квест» мандруємо сімома чудесами України, розповідає культорганізаторка Ольга Пилипчук. Говорить, розмістили 6 локацій, де кожний загін має пройти та дізнатися більше про Україну. 10-річний Марко пояснює завдання першої локації «Об'єднай Україну». В нас є карта України і розкидані області, і ми збираємо її, щоб вийшла одна цільна Україна. На другій локації відвідувачі табору відгадують мелодії українських пісень. На локації «Козацькі забави» діти демонструють свої спортивні навички. На іншій локації діти беруть участь у вікторині, де відповідають на питання про рідну державу. Як звали сестру Кия, Щека і Либич? Молодці! Які кольори державного прапору України? Синє-жовтий. Супер! Не вперше відпочиває у таборі над Бугом 11-річний Демір. Тут цікаво, на вулиці ходимо різні заходи, цікаві. Завдання. Мені сподобалась друга локація, там, де ми малювали. А що там малювали? Ми розмальовували дівчину. У таборі дозвілля для дітей щодня різне, розповідає Ольга Пилипчук. У нас програма в більшості національно-патріотичного виховання, також життєво-збережувальні програми. Ми маємо і ігрові програми, і конкурсно-розважальні, і ігри-вікторини, і майстер-класи, і гуртки одного дня. Табір з денним перебуванням над Бугом працюватиме до 13 липня, говорить виконувачка обов'язків директора табору Світлана Довгань. Наразі у таборі відпочиває 150 діток, 62 з них – дітки пільгових категорій. Це діти малозабезпечених та багатодітних родин, це внутрішньопереміщені особи, дітки з інвалідністю і дітки учасників бойових дій. Ну і, звичайно, талановиті та обдаровані, тому що переважна більшість діток – це дітки, які займаються у гуртках Палацу творчості. У таборі над Бугом діє 6 загонів, у кожному з яких налічується 20-25 дітей. У минулому році табір прийняв за 2 зміни 310 дітей. Цьогоріч запланована 1 зміна. Світлана Довгань пояснює, чому. Багато шкіл не змогли прийняти дітей у табори, у них не були готові ще укриття, тому наш табір працював у 2 зміни. Але у цьому році ми плануємо лише 1 зміна, ось до 13 липня. Тому що ми обмежені в часових рамках, скажімо так, педагогам треба теж відпустки потрібні. У разі повітряної тривоги усі діти прямують в укриття. Перебування дітей у таборі є безплатне. Батьки платять лише за харчування. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.